Так само відключіться від своїх мобільних телефонів. Перевірте, будь ласка, чи все добре у вас з ними, щоб вони не телефонували під час богослужіння і не заважали. Ми тримаємо зв'язок сьогодні з Господом. Давайте ми піднімемося і ми разом починаємо чудову пісню співати «Час Господа прославляти». Воспойте Господу новую песнь, ибо Он сотворил чудеса. Его десница и святая мышца Его доставили Ему победу. Явил Господь спасение свое, открыл пред очами народов правду свою. Вспомнил Он милость свою и верность свою к народу Израилю. Все концы земли увидели спасение Бога нашего. Восклицайте Господу, вся земля торжествуйте, веселитесь и пойте. Пойте Господу с гуслями и с гласом псалмопения. При звуке трубном и рога торжества пред Царем Господом, да шумит море, и что наполняет его, вселенная, живущая в ней, да рукоплещет реки, да ликуют вместе горы пред лицом Господа, ибо Он идет судить землю, Он будет судить вселенную праведно и народы верно». Чудовий час, коли ми всі разом можемо бути такими, як є перед нашим Господом. І наш Бог, Він великий. Його милість до нас завжди, кожен день. Ми не думаємо про Нього так часто, як Він думає про нас. Він думає про нас постійно, і кожен день, кожну мить, кожну хвилину. І це пісня для нашого Господа. Господи великий! Давайте всі разом будемо співати цю пісню. Навіть якщо ви не знаєте цієї пісні, співаємо разом. Я знов їй благодарю.
Даже если я огорчил тебя, если нанес боль сердцу твоему, ранив его, все равно я смогу отыскать кусочек милости для себя в огромное сердце твое. Ты мой отец, ты мой отец. Твоя рука тяготеет надо мной ночь и день. Ты думаешь про меня постоянно. Не было такого дня, когда ты забыл обо мне. А я так часто забываю о тебе, так мало думаю о тебе. Но ты мой отец, ты мой покой. Все равно, Господи, кому мне приходить, как не к Тебе? Как приходит сын к своему отцу, спрашивая совета, нуждаясь в мудрости своего родителя, Господи, Ты нужен мне, Господи. Ты моя сила в житии, наш Бог, и наша сила в нашем житии. Я шукав, ти Господь мого життя.
зрозуміли, сьогодні маємо особливе служіння, і ми дуже раді те, що сьогодні настала неділя, коли буде розпочинатися англійська школа. Це особлива подія для церкви, тому що ми багато молилися про це, просили Господа, щоб Він благословив. Ми раді те, що приїхали наші друзі, всі ті, хто будуть викладати цю англійську школу, хто будуть розказувати людям про Господа Ісуса Христа. Ми дякуємо всім тим людям, віруючим, які записалися туди для того, щоб дружити, спілкуватись, зав'язувати стосунки і людям показувати світло. Це справді велике благословення. Ось точно, ви правильно побачили, це те, що має бути. Я прошу, щоб зараз встали всі ті наші друзі, хто приїхав викладати англійську школу. Я не знаю, як їм правильно пояснити так, щоб вони це зрозуміли. Я як почну по-англійськи просто говорити, то всі будуть сміятись. Будь ласка, American, stand up. Ось наші друзі. Просто хочеться, друзі, попросити всіх вас, моліться, будь ласка, за них. Моліться за цей тиждень, у них буде особливий тиждень. Вони будуть їздити з Дворецької, вони там будуть жити, в комерційний технікум, будуть там проводити. Постійно, знаєте, ось такі міграції будуть туди-сюди. Будь ласка, сідайте. Вони ще окліматизовуються відносно часових змін. Ви знаєте, вони їм спати зараз, напевно, хочеться. Так що, якщо ви будете бачити, що хтось з них заснув, не вважайте те, що вони не духовні люди. Вони просто ще не перелаштувалися. Так що все нормально. Хочеться, щоб зараз просто ми помолилися про благословення цієї англійської школи. Пізніше вони будуть приймати участь. Давайте ми зараз просто помолимось. Всі, хто мають бажання молитися про благословення цієї англійської школи, про людей, які прийдуть. Вже, до речі, багато людей прийшло і багато записалися. Сьогодні з 2-ї години буде продовжуватися реєстрація. Там люди будуть записуватись. Будь ласка, дорогі брати і сестри, якщо ви ще не встигли цього зробити, ідіть туди. Ви там потрібні. Потрібні для того, щоб знайомитися з людьми, які ще не знають Бога. Зараз, хто має бажання молитися, будь ласка, в молитвах коротких і голосних. Моліться, будь ласка, і я закінчу молитву. Давайте помолимось. Будь ласка, сідайте. Хочеться також подякувати всім тим нашим братам і сестрам, хто приймав активну участь в підготовці до цієї програми. Роздавав запрошення, розклеював афіші, працював, сидів на телефонах і так далі. Я думаю, що ваші зусилля, вони будуть дуже сильно окуплені тим, що ви побачите, що є плід. І це справді благословенно. Зараз хочеться, щоб наші серця ми налаштували на слухання Слова Божого. Брат Любомир, він поділиться зараз Словом Господнім. А потім наші друзі, вони також будуть приймати участь у програмі. Хай Бог благословить всіх вас. Хочу привітати вас чудовими словами. Слава Ісусу Христу! Я думаю, що це найбільша радість, що ми можемо славити Христа. Останнім часом я дуже багато думаю про віру. Чому думаю про віру? Тому що бачу багато всього навколо, що відбувається. І відбувається дуже багато всього різноманітно. І що саме цікаво, що коли дивишся на це все різноманітне, що відбувається, дуже тяжко побачити віру. Ви зі мною? І так, коли ми бачимо, що дуже багато всього відбувається, дуже багато всього хорошого і прекрасного, різного, самого-самого, але дуже тяжко серед цього всього побачити віру. Що люди вірять, в щось вірять, що їхня віра, вона не угасає. Сьогодні разом з вами я захочу чуть-чуть з польоту орла пройтися по посланню Юди. Я хочу взяти його цілий і ціліком, але просто дать вам тільки тези, дуже швидко дать вам тези. І якщо вас зацікавить глибший розбор цього послання, глибше розуміння цих істин, будь ласка, я приготую ще ряд проповідей, щоб викласти в повній силі цього послання, щоб дійсно ми могли зрозуміти основу останнього часу, що хоче від нас Бог. І так, темою сьогоднішньої моєї проповіді буде боротьба за віру. Боротьба за віру. І коли ми подумаємо про боротьбу за віру, ми глянемо на деякі моменти. Кожного дня ми з вами боремось. Ми боремось зробити добре чи зробити зле. Ми боремось послухати чи не послухати Бога. Ми боремось, що нам робити сьогодні. І ця боротьба буде продовжуватись до нашої смерті. Наступний цікавий момент. Настав час, коли дуже сильно треба боротись за що? Ну, Христос сказав, що настає час. І в той час, чи найду я віру, як прийду, куди?
на землю. Він знайде все. Гарні програми, класні, можливо, якісь групи, ще щось. Він знайде все. Ну, чи знайде віру? Що оце, що роблять люди, вони просто роблять, тому що це релігія, тому що так треба робити, вони сьогодні на зібрані, тому що вони мусять бути на зібрані, чи тому що це віра в живого Бога. І ще один дуже цікавий момент. Юда, він просто просить, він умоляє. Вже тоді, в той час, боротися віруючих людей за свою віру. Він умоляє боротись людей за свою віру. І так, послання Юди, там тільки третій вірш висвітлюється, я прочитаю все послання. Будь ласка, будьте разом зі мною. Юда, раб Ісуса Христа і брат Якова, покликаним, улюбленим у Бозі Отці та збереженим Ісусом Христом. Моліть, милість вам і мир, любов хай примножиться. Улюблені, всяке дбання, чинивши писати до вас про ваше спільне спасіння, я признав за потрібне писати до вас, благаючи, підкресліть це слово, благаючи, що робити? Боротись за віру один раз дану святим. Бо крадькома повходили деякі люди на цей осуд, віддано призначені безбожні, що благодать нашого Бога обертають у розпусту і відкидають єдиного владику і Господа нашого Ісуса Христа. А я хочу нагадати вам, що раз усе знаєте, що Господь визволив людей від землі єгипетської, а згодом вигубив тих, хто не увірували. І анголів, що не зберегли початкового стану свого, але кинули житло своє, він зберіг у вічних кайданах під темрявою на суд великого дня. Як Содом і Гомора та міста коло них, що таким самим способом чинили перелюб, та ходили за іншим тілом, понесли кару вічного огню і поставлені в приклад. Так само буде і цим сновидам, що опоганюють тіло, погорджують владами, зневажають слави. І сам архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом і говорив про Мойсеєві тіло, не наважився винести суда зневажливо, а сказав: «Хай Господь докорить тобі». А ці зневажають, чого не знають. А що знають із природи, як німа звірина, то й у тому псуються. Горе ж їм, бо пішли вони дорогою Каїною і попали в обману Ваалової заплати і гинуть в бунті Корея. Вони скелі підводні на ваших вечерях любові, бо з вами без страху їдять та себе попасають. Хмари безводні, що носяться вітром, осінні дерева безплідні, двічі померлі, викорінені. Люті хвилі морські, що спіною викидають власний сором. Зори блудні, що для них морок темряве бережеться повік. Про них же звіщав був Енох сьомий від Адама і казав: «Ось іде Господь із своїми десятками тисяч святих, щоб суд учинити над усіма і винуватити всіх безбожних за всі вчинки безбожності їхньої, що безбожно покою накоїли, та за всі жорстокі слова, що їх говорили на нього безбожні грішники». Це ремствувачі, незадоволені з долі своєї, що ходять у своїх пожадливостях, а уста їхні говорять чванливе. Вони вихваляють особи для зиску, а ви улюблені. Згадуйте слова, що їх давніше казали апостоли Господа нашого Ісуса Христа, які вам говорили за останнього часу, будуть глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями та безбожністю. Це ті, хто відлучаються від єдності, тілесні, що духа не мають. А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою. Моліться Духом Святим, бережіть себе самих у Божій любові і чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. І до одних, хто вагається, будьте милостиві. Спасайте, виривайте з огню, а до інших будьте милосерді, зі страхом. І ненавидьте навіть одежу опоганеного від тіла. А тому, хто може вас зберегти від упадку і поставити перед своєю славою непорочними в радості, єдиному, премудрому Богу, Спасителю нашому через Ісуса Христа, Господа нашого, слава, могутність, сила та влада перш всього віку і тепер, і на всі віки. Амінь. І так, головна тема цього послання, якщо ми глянемо на самий початок, в третій вірш, а Юда пише: «Благаю боротись за що? За віру».
І так, друзі, недостатньо просто увірить. Це надто мало. Просто увірить і розслабитись. Ми не можемо цього зробити. Кожного дня диявол хоче, щоб ми програвали. І він зі своєї сторони починає направляти всі зусилля, щоб ми не боролися за нашу віру. І так, коли ми не боремось за свою віру, будуть певні плачевні наслідки. Наше життя, воно буде таким, як описує Юда, і ми знайдемо себе в списку тих людей, яких він аналізує. Можливо, ми вже знайшли людину, яка похожа на мене. Можливо, це Валаам. Можливо, хороший пророк, який сказав, що я нічого не зроблю, крім того, що хоче Бог. Але, може, я щось отримаю, все ж таки. І так боротьба за віру. Кожного дня в нас стоїть боротьба, і ми маємо боротись. Юда умоляє, Юда просить, боріться за свою віру. Перший пункт, який буде сьогодні в моїй проповіді, це що буде, коли ми не боремось? Що буде, коли я розслабляюсь? Коли в мене духовний відпуск, коли я рішив взяти паузу? Ну досить, передихну, чуть-чуть, на пару хвилин зупинюся. Будуть наступні наслідки. І так перше, що каже Юда. А я хочу нагадати вам, що раз усе знаєте, що Господь визволив людей від Єгипту. Скільки визволив? 600 тисяч. Визволив? Вони врятувались з рабства? А толк? Двоє з 600 попало куди? Обітовану землю. Двоє з 600 тисяч. Це багато? Знаєте чому? Тому що вони перестали боротися за свою віру. І їхня віра ослабла. Досить, ми вийшли з Єгипту, нам нічого більше не треба. Дальше життя, вибачте, лафа. Можна жити. Другий приклад, який наводить Бог, він каже, і анголів, що не зберегли початкового стану свого, але кинули житло своє, він зберіг у вічних кайданах, під темрявою, несуд великого дня. Для чого Бог створив анголів? Для своєї слави. Бог створив анголів для того, щоб вони служили і прославляли Бога. Бог створив анголів, щоб вони мали особливу благодать, життя в присутності Бога. І одна треть вирішила піти за ким? За дияволом. Вони мали все, славу Господню, вони мали благодать Божу, вони мали присутність живого Бога, але розслабуха. Життя свого, іти так, як хочу жити я, вона закінчилась надто плачевно. Одна треть стала демонами. Чуєте? Одна треть стала демонами. І третій момент, який наводить Юда в своєму тексті, він каже, як Содом і Гомора. Та міста коло них, що таким самим способом чинили перелюб та ходили за іншим тілом, понесли кару вічного огню і поставлені в приклад. Содом і Гомора – сама краща земля, яка була на землі. Сама краща земля, яка була на планеті землі. Сама родюча, сама плодоносна, сама прекрасна і привлекательна земля. І Бог не пожалів цієї землі. Йому не жалко її стало. Тому що та земля, вона занечистилась гріхом і нечистю. І там стався великий блуд. Там сталося жахливі речі. І Бог просто знищив всіх жителів цих міст і затопив цю територію водою. І так, якщо Бог не пожалів єгиптян, яких він, ізраїльтян, яких він так любив, заради яких він віддав своє життя, заради яких він готовий був на все, він вивів їх. І він не дозволив йти їм обітовану землю. Якщо Бог заради анголів, яких він сотворив для своєї слави, і він не дав їм іншого шансу, і вони стали демонами, і кінець їхній ад. Якщо Содом і Гомора, найкраща земля, те, що було саме привлекательне і хороше, те, що Бог створив самим лучшим, і воно отримало свій скандальний кінець, і тільки троє людей вийшло з цих міст і залишились живими, Бог, він хоче, щоб ми боролись за нашу віру. Бог, він хоче, щоб наше життя, воно кожен день мало перемогу над дияволом.
Життя з Богом – це не розслабуха. Життя з Богом – це не лафа. Життя з Богом – це не щось на саму чомусь. Це не традиції, не обряд. Це не якийсь особливий спів. Ні-ні. Життя з Богом – це життя вірою. І апостол Павло, коли він пише до церкви в Солоняна, він каже, ми хотіли побачити, чи є у вас віра. І саме більше, що цікавило Ісуса Христа в своїх учнях – це їхня віра. Його не цікавило, скільки людей вони ісцілили. Його не цікавило, які в них великі програми, соціальні, моральні, інші. Його це абсолютно не цікавило. Його цікавила віра цих людей. І коли вони прийшли і кажуть, ми демонів виганяємо, ми те робимо. Він каже, не хваліться цим. Чи є віра? Другий момент, на який я хотів би звернути увагу, на який звертає Юда, він каже, що гріх – це головна перешкода віри. Гріх – це головний ворог віри. Гріх відводить людину від віри. Гріх відводить людину від віри. І знаєте, я не матиму часу багато говорити про ці гріхи, я просто їх вам перерахую, а ви їх, будь ласка, подивіться. Це все з тексту Юди. Повністю з цього тексту. Він називає цих людей. Якщо ви знайдете себе, коли я знайшов себе, я не проходив мімо. Я казав, Господи, прости. Цей гріх заважає мені вірити. І так один із гріхів, він каже, благодать обертають куди? В розпусту. Друге, на що він звертає увагу, опоганюють своє що? Тіло. Опоганюють своє тіло. Або виставляють своє тіло для якогось посміховища. Їхнє тіло не відіграє ролі тіла, для чого Бог створив їхнє тіло. Наступне, він каже, погорджують владами. Я думаю, це особливий порок. Кому з вас хочеться слухати те, що каже пастор? Та майже нікому. Або дуже рідко. Вам хочеться щось своє. Кому з вас хочеться слухати, що кажуть батьки? Ви самі знаєте, як правильно. Ми знаємо, як правильно робити, діти. Ми живемо в такий час. Всезнайка. Я зайшов в інтернат, і я саме лучше все знаю. Навіщо мені влада, яка є наді мною? І тому сьогодні масове погодження влади. Але погодження, воно кінчається плачевним результатом. Немає віри. Зневажаємо слави. Наступне. Ремствуємо. Тобто, ми не задоволені, і це не так, і то не так, і те не зробили, і то не так, і все і не так, і те не так виглядає, і не так сказав, і не так зробив. Наступне, він каже, незадоволені з долі своєї. А чого я народився в Україні, а не в Америці? А чому я народився з таких бідних батьків? А чому я не народився в сім'ї Ющенка? Ми незадоволені з того, що дав нам Бог. Я хочу сказати, ми народились в самій кращій сім'ї, в яких ми могли народитись. Ми народились в самій кращій країні, якій нам саме краще. Бог дав нам саме кращу зовнішність, яка саме краще нам підходить. Бог дав нам все саме краще. Наступне, він каже, ходять у пожадливостях. Їхнім життям володіє не Бог, не довіра Богу, не прославити Бога, а пожадливості, які панують в нашому тілі. Тіло, яке диктує наше життя, яке стоїть зверху, воно диктує смисл мого життя. Воно направляє русло мого життя. Пожадливості. Скажіть, будь ласка, в п'ятницю, коли молитовні групи, що вам хочеться робити? Йти на молитовні групи? Ні. Не хочеться. Нам хочеться щось замінити. Саме тяжче християнину – це молитись. Саме тяжче. Тому мені хочеться будь-що, но тільки не молитись. Ви знаєте, я думав в п'ятницю, коли я зустрів пару людей, які одні йшли там туди, другі туди, треті туди, і я думав, невже є щось в церкві, благодать в п'ятницю важливіше, ніж молитва? Як ви думаєте? Богу щось треба, якщо в нас нема молитви. Все остальне йому треба. Я не буду мати віри. Я не буду мати смислу спілкування з Богом. Навіщо? Я в своїх пожадливостях. Я роблю те, що мені подобається в цей момент робити. Я не роблю те, що хоче Бог. Наступний він каже, уста говорять чванливе.
уста говорять чванливе. Наступний він каже, вихваляють особи за зиску. О, ти особливий. Тому що ти щось мені гарне сказав. Ти мене не упрекнув в гріху. Ти мені не зробив чогось не такого, як не треба. Ти, о, для тебе, да. Наступне, що Юда каже, це відлучаються від чого? Від єдності. Відлучаються від єдності. Тобто вони десь хочуть бути самі по собі, вони хочуть свою групировку, свою групу, свою тусовку. От там клас, да, ми можемо в неділю поїхати рибу половити. Якщо вся церква проти, то все одно є 4 брата, які за. Оце клас, оце єдність. Ми єдині в дусі. Оце хорошо. Але це все повіри. Чи цього хоче Бог? Чи це Бог дає те, що ми маємо робити? Наскільки це повіри по відношенню до Господа? Чи воно має своє життя? І останнє, що каже Юда, тілесні, що не мають духа. Тілесні, що не мають духа. Я вчора проаналізував цікаві моменти. Ви знаєте, я слухав одну музику, а потім в маршрутці слухав іншу музику. І я поняв, що від тої першої музики я гірше втомився, як від другої. Я набагато менше втомився. І я подумав, якби ці люди були духовні. Ви знаєте, біля мене сидів чоловік, і він каже... Якби в раю отак грали, я не хочу в рай. Кажуть, це ж так буде утомительно. Якщо людина в дусі, значить весь дух він має збудовуватись. Всі духи, які є, вибачте, що я так кажу, або всі духи, які є в людей, вони мають надихатись. Дух має рости і розвиватись. Не може дух одного гнобити дух іншого. Дух одного має підбадьорувати дух іншого. Ненормально, коли дух одного гнобить дух іншого. В Біблії так ніколи не було. І всі, коли розказував Христос, коли він робив певні речі, і коли вони були духовні, вони надихали інших людей до життя. Надихали до життя. Вони не гнобили їх. І так він каже, тілесні, які не мають духа, і вони дають джасу тілу. Вони живуть за тілом, те, що хоче тіло, не дух. Він перераховує всі ці гріхи, він говорить про це тоді вже, в першій апостольській церкві. Наскільки сьогодні моє життя... Чи є тут я? Де моя основа? На чому я зробив ставку? Що я поставив вище за духовність, за життя у вірі? Третє, про що я хотів би говорити, це про те, що Бог через Юду закликає боротись за свою віру. І Він дає поради вибраним. Він дає ряд порад, що має сьогодні робити віруюча людина для того, щоб перемагати, щоб мати цю боротьбу, щоб мати цю силу життя в Господі. Він дає ряд порад. І ці поради з 20 по 23 вірш, і там є цікаві речі. А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою. І так ми маємо один одного, коли ми зустрічаємось, говорити про нашу віру. Ми маємо ділитися тим, що Бог зробив у моєму житті, що Бог робить в моєму житті. І це надихає, це збудовує, це піднімає догори, коли я ділюся своєю вірою. Коли я ділюся тим, як я перемагав лукавого, як лукавий хотів обхитрити, і Бог дав мудрості і писання. Ділитись своєю вірою, будуватись вірою. Наступне, що він каже, молитись як духом. Молитва – це не обряд. Молитва – це не традиція. Молитва – це не просто сказати заучені слова Любомира чи Петра чи Марії. Ні, молитва – це не просто промовити «Отче наш». Це не молитва. Молитва – це коли крик душі, коли мій дух, моя душа і мій розум, вони направлені на Господа. Ми в єдності з Богом. Ми маємо з ним спільність. Наше життя воно лікує. Я хочу молитись. Я прагну молитись. Я маю спільність. Я хочу мати спільність з Богом. Життя молитви в дусі. Не традиція, не обряд. Життя молитви в дусі. Наступне він що каже, що ми маємо робити? Бережіть себе самих у Божій що? Любові. Зберігайте себе в Божій любові. А яка Божа любов? Це коли мені щось зробили, і я даю взаємність? Це коли щось мені дали, і я так само поступаю? Це Божа любов? Ні. Божа любов – це коли мені роблять зло, це коли мені роблять вред, коли йдуть проти мене, коли роблять не так, як я хочу, коли поступають не так, як я хотів би, щоб ви поступали, і я люблю.
Зберігайте себе в Божій любові. І я люблю, і я направляю цю любов, і я направляю зусилля, щоб любити саме таку людину, як вона є. Любити. Люди нуждаються в цьому, і ми. Наступне, що каже Юда, що треба, він каже, очікуйте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Хто чекає Христа? І ви можете мені доказати це зараз, що це правда. Що ви зробили для цього вчора, сьогодні? Який ваш поступок говорить про те, що ви прагнете, Господи, явись, прийди, досить! Гряди, Ісусе! Чи є щось в моїй житті? Чи думав я за останній тиждень про те, що Господь скоро прийде, і що я роблю для цього? Наскільки моє життя, воно йде в руслі приходу Христа? Ви знаєте, коли Янукович мав приїхати в Рівне на Азот, я бачив це в місті Рівному. Якраз в цей день я їхав в Київ, я бачив це по всій трасі. З Рівного в Київ на кожному перехрестку, на кожному углі стояв міліціонер. Десь я думав, де їх стільки знайшли? Щоб на кожну вулицю поставити міліціонера. Це приїжджав Янукович в Рівне. А це сам Господь. Господь Господь твоїх, цар над царями, він скоро гряде, каже апостол Павло. Що роблю я? Це бачать люди навколо, що він скоро гряде. Чи бачать вони в моєму житті, в моїх поступках, в моїх діях, що Бог близько. Бог близько. От-от він буде. І ще одно, що каже Юда. Дуже цікаво. Він каже, будьте милостиві. До одних, що вагаються, будьте які? Милостиві. Багато людей сьогодні вагаються, йти до Бога чи не йти. Вибрати Бога чи не вибрати. І ми маємо по-особливому бути милостивні до тих людей. По-особливому. Недавно мені подзвонили і розказали плачевну історію. Людина, яка член церкви, дуже жахливо поступила до людини, яка близька до Бога. Яка от-от мала вибрати Бога. І ця друга людина запила. Хоча вже вона була от на грані рішення. Це був жахливий поступок віруючої людини. Просто жахливий. Непростительний на якусь певну міру. Що я роблю до тих людей, які йдуть до Бога? Чи я милостивий? Наскільки мої поступки, вони наближають людей до Бога, які йдуть до Нього? Чи, можливо, мої дії, поступки, вони відволікають людей від Бога? Вони, наоборот, не дають право йти людині до Бога. Вони затуляють лице Господнє своїми негативними діями. Він каже, Юда пише, будьте милостиві. І ще одно він каже, спасайте. І виривайте з огню, до інших будьте милосердні зі страхом. І ненавидьте навіть одежу опоганеного від тіла. Ви знаєте, коли я подивився в оригіналі цей текст, коли я в підстрочні глянув, ще деякі речі, я побачив там таку інтерпретацію цього місця. Будьте милосердні до тих, хто опоганює тіло. Будьте милосердні до тих, хто опоганює тіло. Знаєте, що кажуть медики? Коли жінки ходять з голим пупом і холодно на дворі, в них 90% можливості не мати дітей. Що роблять ці люди? Опоганює тіло? Чи ні? Якщо на дворі зима, 20 градусів, і жінка без хустки, тому що вона хоче бути красива, що вона робить своїм тілом? Якщо людина час в день носить навушники з громкою музикою, через 5 років у нього є можливість бути глухим. Що робить ця людина? Ви знаєте, якщо ви слухаєте ритмічну музику, рок-музику, бистру рок-музику, у вас міняються внутрі різні речі. Тобто, якщо послухати медиків, як музика впливає на організм людини, дуже пагубно. Квіти не цвітуть. Якщо в кімнаті грає рок-музика, попробуйте. Це природа. Природа говорить про те, що ми опоганюємо. Ми маємо плачевні наслідки. У нас мозки перевертаються. Наша свідомість, вона втрачає правильне русло і напрямок. Ми втрачаємо чуткість.
Візьміть, коли вам 20 хвилин дати сильного звуку, а потім його забрати. Що робиться в вашій голові? Каша. Каша. Ви не можете сконцентрувати своєї уваги, свого контролю. Ви не можете, ви потеряні. Ви знаєте, коли я їду на машині, і мене різко засліплять дальнім світлом, я теряюсь. І кажуть медики, на 3 хвилини водій втрачає контроль. Уявіть собі, постійна давка на мозги. А якщо там ще мало завивин? Що робиться в тих мозгах? Каша. Ці мозги не можуть направити свій напрямок на Бога. І так він каже, будьте до таких людей, якими? Милосердними. Зробіть все, щоб помогти цим людям. Змінити їхнє життя, направити на правильне русло. І четверте, про що я хотів би сьогодні поговорити, про що пише Юда. Він каже, а тому, хто може зберегти від упадку і поставити перед своєю славою непорочними в радості, єдиному премудрому Богу, Спасителю нашого через Ісуса Христа, Господа нашого, слава, могутність, сила, влада, перш всього віку і тепер, і на всі віки. Четвертий пункт. Саму главну участь в боротьбі за мою віру приймає Бог. Саму главну участь в боротьбі за мою віру приймає Бог. Я маю право дати Богу діяти в моєму житті, боротись за мою віру, перемагати в моєму житті. І тут є деякі речі, про які Юда говорить. Що робить Бог в боротьбі за мою віру? Написано, він зберігає в упадку. А? Ну, від упадку, так? Або... А тому, хто нас збережає від упадку. Тобто, щоб ми не падали, да? Або коли нам тяжко, коли ми в якомусь тяжкому стані, щоб ми не впали, Бог – це той, хто нас оберігає. Бог – це той, хто бере нас на свої руки і несе нас. Він той, хто не дає нам впасти. В 1 Коринфянам, 10 розділ, 13 вірш, всіх, що вчили серію 27, там написано, що? Бог не допустить більше, чим що? Чи ми можемо знестись? Це Божа дія. Це те, що Бог робить в моєму житті. Він бореться за мою віру. Він не дає мені більше, чим я можу знести. Стій запитання, а чого я падаю? Тому що я не хочу боротись. Тому що я вибрав гріх. Понимаєте? Тому що я не вибрав поради Юди. Тому що я не вибираю те, що хоче Бог. І тому я падаю. Але Бог з своєї сторони, він ніколи не дає більшої спокуси, ніж я можу видержати. Ніколи. Друге, яку Бог бере участь, він ставить нас непорочними в радості. Я би перефразував цей вираз Юди, я б сказав, він дає нам завжди досконалу радість. Він дає нам завжди досконалу радість. Недавно я почув цікаву річ. Один чоловік, коли люди ділились і дякували за те, як діє Бог, один чоловік підняв руку і каже, я хочу подякувати, як діє Бог. І він каже, я довго молився, щоб купити комп'ютер, а нігде не міг взяти кредитів. І каже, і одного разу прийшла мені до дому бумага, і там написано, ви класний клієнт, ви розрахували за мобільний телефон, за кредит своєчасно, вам карточка на 5 тисяч гривень. Він каже, алілуя, Бог дав мені. І він глянув на мене, а в мене ніякої радості. Я не радію за його віру. Що сталося? Хтось щось не розуміє, чи я, чи він? А далі я його запитую, а є в тебе радість від того телефона, за який ти виплатив кредит? Ну, ти знаєш, не зовсім. Ми маємо радість тільки від досконалої Божої віри. Наступна моя проповідь, яку я буду проповідувати десь Бог життя, я буду проповідувати про те, як нам треба мати віру. Як нам треба жити? Що таке віра, яка зараховується в праведність? Що таке віра, яка дає людині праведність? От віра в те, що не Боже, вона не дає праведності. Вона не робить людину лучшу, вона не приносить людині радості і задоволення. Вона не дає досконалої радості. Тоді ця радість є обманлива, вона тимчасова. Ви знаєте, коли я співаю пісні в дусі, ця пісня мене надихає на цілий день.
Іноді ми можемо проспівати, і це тільки тоді, коли ми співали, ми раділи. Вийшли, ми забули, про що ми співали. Ми навіть не пам'ятаємо слів. В дусі, у вірі, Бог дає досконалу радість. Тоді, коли я виходжу, я радію, я помню ті слова. Ті слова живуть в моєму серці, вони мною рухають. Я йду і я рухаю. У вас буває таке, що ви вийшли з маршрутки, там грала якась пісня, і ви йдете, і ви чуєте, як ви її співаєте в підсвідомості. Оце пісня, вона вам в'їлась. А наскільки пісня в дусі? Наскільки, коли це від Бога, коли це дає Бог цю пісню, коли Бог дає цю музику, наскільки вона має в'їстися, вибачте за слово, у мій розум, у мою душу, я маю вийти зібрання і співати цю пісню, я маю лікувати, вона має йти через мене. Це Божа дія. Бог робить в моєму житті радість досконало. І ще одно, що робить Бог, і Він зробив, Він дав нам свого що? Сина. А тепер Дух Святий робить реальним присутність Його скільки? Кожного дня в нашому житті. Чуєте, Бог дав нам свого Сина. Це не фантастика. Син не живе десь на небі. Він не уединився. Він в мені. Він зі мною всюди. Він є моїм. І Він Духом Святим робить реальним присутність Христа кожного дня в моєму житті. І це правда. І це дія Божа. Це Бог робить для того, щоб я перемагав в своїй вірі. Я хотів би зробити висновок. Після покаяння не можна розслаблятись. Один чоловік сказав так. Нема такої духовної вершини, з якої не можна впасти. Чуєте? Нема такої духовної вершини, з якої не можна впасти. Другий момент, який я би хотів зробити. Треба прикладати багато зусиль, щоб щодня боротись за віру. Треба прикладати багато зусиль, щоб щодня боротись за віру. Ще один момент, на який я хотів би звернути увагу. Головну роль в боротьбі за віру відіграю не я. Відіграє хто? Бог. Моя залежність від Бога. Але для того, щоб перемагати, мені треба повна співпраця Бога і мене. Тісна співпраця. І коли не буде цієї співпраці, перемоги не буде. І останнє. Вся слава за те, що я маю сьогодні віру, належить Господу. Вся слава за те, що я маю віру, вона належить не мені, не моїм зусиллям. Вона належить Господу. Тому що Біблія каже, все це робить хто? Господь. Амінь. Давайте помолимося. Як добре те, що Бог, Він той, хто відіграє ключову роль в нашій боротьбі за віру. І ви знаєте, друзі, що Бог завжди робить зі своєї сторони все. От тільки ми не завжди до кінця робимо те, що ми маємо робити. Бог каже, я готовий зробити все зі своєї сторони. Ми часто не допрацьовуємо в цьому. Дай Бог нам сили мудрості. Зростати в вірі. Біблія говорить просту аксіому. Віра зростає прямо пропорційно від мого перебування в Слові. Якщо ми перебуваємо в Слові, ми будемо сильні в вірі. Ми дякуємо Господу за те, що Він говорив до нас. Ми могли чути Слово Його. Я хочу, щоб ми були слухняними. Ми раді, ще раз раді те, що наші друзі, вони сьогодні є разом з нами. Ми зараз попросимо, в нас є брат, і він був позаминулого року, брат Деніс. Можливо, хтось пам'ятає, коли він грав на гітарі. Людина, яка любить Бога, яка віруюча, і ще й до того гарно грає, співає на гітарі. І також викладач Стефані. І вони зараз будуть співати і грати. Будь ласка. Thank you for having us today. Большое спасибо за то, что пригласили нас сегодня. This is my friend Stephanie Allison. Это мой друг Стефани Эллисон. And my friend Оксана. И мой друг Оксана. God has given us a language that is called music. Бог подарил нам язык, который называется музыка.
When you sing in your tongue, когда ви поєте на своєму язикі, and I sing in my tongue, я пою на своєму наречі, we sing the same language. Ми все одно поємо на одному і тому ж язикі. God's word is the word of God. Боже слово є словом від Бога. It doesn't matter what language we speak it in. І поэтому не имеет значения, на каком языке мы его выражаем. By the Spirit of God. Мы выражаем его Духом Божьим. It always comes out the same. Дух Божий всегда приходит одинаково. But what makes it universal? И из-за чего мы видим, что это универсально? Is God's wonderful instrument of music. Бог использует универсальный инструмент это музыка. We want to sing a song with you. Ми хочемо спіти одну пісню вместе з вами. You know it. Ви її знаєте. Above all. Превыше всех. Baby.
дуже дякуємо нашим друзям. І хочеться сказати, друзі, про те, що в наступну неділю вони знову будуть і вранці, ми так сподіваємось, і в нас наступну неділю тут вечором буде також велика така зустріч, коли будуть запрошені всі студенти, які будуть ходити на ці заняття, вони будуть запрошені сюди. Ми також запрошуємо всіх вас, друзі, щоб ви приходили. Це буде таке особливе святкове свято, де наші друзі, американці, викладачі, вони будуть розказувати те, що Бог зробив з їхнім життям, будуть ділитися своїм свідоцтвом. Для багатьох людей це буде відкриття. Вони зустріли людей розумних, викладачів, тут ще дивляться, вони віруючі. Я пам'ятаю, коли позаминулого року Деніс, він був там, його всі любили, він там на заняттях грав, а потім, коли він тут розказував своє свідоцтво, люди були просто багато вражені, що це людина, яка ми її полюбили, а він ще виявляється віруючий. А для декого це було, отже ж, розчарування, нормальний чоловік і віруючий. І так багато й думали. Ми дякуємо Господу за те, що вони є, що вони працюють. І зараз Майкл, він буде говорити проповідь. Будь ласка, Майкл. Very, very often when we come to a church, we begin by saying thank you. Дуже-дуже часто, коли ми приходимо в церкву, ми починаємо зі слів дякую. Because we know how much you've worked before we got here. Тому що ми знаємо, скільки багато ви пропрацювали для того, щоб ми сюди прийшли, перед тим, як ми сюди прийшли. You've done a wonderful, wonderful thing. Ви прекрасно справились з роботою. You've reached out to your city with love. Ви до свого міста прийшли з любов'ю. And I want to tell you that's the reason that we wanted to come back. І я вам хочу сказати, саме з цієї причини ми хочемо повертатися. You see, we have invitations to go to many places. Нас запрошують поїхати в багато місць. And oftentimes, і часто people ask, люди питають, will you come back again? Приїдете до нас знову? And sometimes we have to say we're not sure. І іноді ми маємо сказати, ну, ми точно не знаємо. But in your case, але у вашому випадку, it's a special honor to be back. Для нас особлива честь повертатися. There are so many things that this church is doing that is so Christ-like. Це так багато є речей, які робить ця церква, речей, які пробив би Христос. And one of the most special things, і одна з найбільш особливих речей, is this. Ось яка. You're reaching out to the whole city. Ви йдете до цілого міста. You're loving everybody. Ви любите усіх. And people sense that God is with you. І люди відчувають, що Бог з вами. And we sense that. І ми це відчуваємо. And we wanted to come back again. Ми хотіли знову приїхати сюди. To be a part of this wonderful thing that God is doing through you. Щоб бути частиною тієї прекрасної речі, яку Господь поміж вами робить. So it's our honor to be back. Для нас честь повернутися до вас. We thank you for your wonderful, wonderful faithfulness since we were in this city the last time. Ми дякуємо вам за вашу прекрасну, за вашу сильну вірність з того часу, як ми були в вашому місті востаннє. За прекрасний дух, який є в цій церкві. За ваше бачення, за вашу любов, яка вас примушує до дії. Американці вставали декілька хвилин тому ви знаєте, де вони, хто вони. And so on behalf of all of them. On behalf of all of them, від імені всіх їх, I would like to say to you, я хотів би вам сказати, it's a special privilege to partner with you during these coming days. Для нас особливий привілей бути партнерами, вашими партнерами наступних декілька днів. But I need to say more. Але я маю сказати більше. And it's this. І маю сказати ось що. That there are many, many people who are right now considering whether to come to this special event that we're holding. Зараз є багато людей, які думають, приходити чи ні на цю особливу подію, яку ми будемо проводити. And you can help them say yes. І ви можете допомогти їм згодитись. We are open this afternoon for additional people to join us. Ми сьогодні після обіду відкриті для реєстрації більшої кількості людей, для приєднання більшої. And will continue to tomorrow. І реєстрація буде продовжуватись і завтра. It's a practical thing. Це практична річ. Because we're teaching conversational English. Тому що ми викладаємо розмовну англійську. That will help people like you get a better job. Яка може допомогти таким, точнісінько, людям, як вам, знайти кращу роботу. It opens the door for you for a better future.
англійська, яка відкриває двері для вас для кращого майбутнього. We don't believe that English is the best language. Ми не думаємо, що англійська найкраща мова у світі. In fact, there are so many things about Russian and Ukrainian that are much more beautiful. В українській, в російській мові є дуже багато прекрасних аспектів. And some of the greatest literature and some of the greatest music has been written in your mother tongue. Зразки найкращої літератури, найкращої музики були написані вашою мовою. But English happens to be an international language. Але так сталося, що англійська міжнародна мова. And we want to give you that language. І ми хочемо цю мову дати вам. To ensure a more positive future for you. Для того, щоб забезпечити більш позитивне майбутнє для вас. And so I want to encourage you to come. Я хочу заохотити, щоб і ви прийшли. We are teaching 3 or 4 times a day. Ми у день будемо мати 3 або 4 сесії навчання. We are teaching English on 5 different levels. Англійська буде викладатися на 5 різних рівнях. And we are teaching it in an atmosphere of encouragement and hope. І англійська буде викладатися в атмосфері заохочення і надії. And it's all practical. І це все практична англійська. But in the midst of doing that, але в самому центрі цього всього, we make no apology for saying to people we are followers of Jesus Christ. Ми не вибачаємося перед людьми за те, що ми послідовники Христа. And there are secondary school students who need to come. Учні середніх шкіл хай приходять. You can encourage them to come. Ви можете їх заохочувати, щоб вони приходили. I realize the situation. Я розумію, яка ситуація. People have been in school for months now and they're ready for the summer break. Люди вже вчилися 9 місяців в школі, і вони готові до літніх канікул. And the mindset is negative. I've had enough learning for now. Настрій, розумовий настрій негативний. Я вже достатньо навчився. But you can get them to come. Але ви можете заставити їх прийти. And when they see the difference and experience the difference, they will return. І коли вони побачать різницю у викладанні, різницю у навчанні, коли вони переживуть її, вони захотять приходити знову. We have got room for 300 more students. У нас є ще місце для 300 студентів. And just you alone influencing your friends could send that many people to us. І лише ви самі, вас було б достатньо для того, щоб ви попливали на цих, на своїх друзів, на своє коло, на своє оточення, щоб прийшли цих 300 чоловік. Some people would say, well, this is not the best time of the year for this. Можливо, дехто скаже, зараз не найкращий час у році для такого навчання. There are hundreds of people who need to come. Ще сотні людей мають прийти. And you can get them to come. І ви можете їх привести. So let's just do it together. Давайте разом до цього підійдемо і зробимо. Thank you for the way that you've advertised. Дякую за ваш за ту рекламу, яку ви вже проводили. But now these next 48 hours are so crucial. Але наступних 48 годин це дуже важливі години. And if your friends come. Якщо прийдуть ваші друзі. They will be loved. Їх будуть любити. Encourage. Їх будуть заохочувати. Taught English in a practical way. Їм будуть викладати англійську практично. And then pointed to how Jesus Christ can make a life complete. І їм буде вказано, як Ісус Христос може вдосконалити життя, може зробити життя повним. So I plead with you. І я благаю вас. You are the key person to influence somebody. Ви ключова людина, яка може впливати на когось іншого. Do your best in these next 48 hours. Зробіть все, що в ваших силах наступних 48 годин. Let it be something special and unforgettable. Хай ця подія стане чимось особливим і незабутнім. And that is your challenge. Це виклик для вас. And thank you for your wonderful attitude. І я дякую вам за ваше прекрасне ставлення. Thank you for saying. Дякую за те, що ви говорите. I'll do everything I can to help some of my friends attend. Я зроблю все, що в моїх силах для того, щоб допомогти моєму другу прийти на цю школу. But now I've come with a message for you. Я прийшов також до вас зі словом. Thank you for giving me these few moments to remind you why we're here. Дякую за те, що дали мені декілька хвилин сказати, чому ми приїхали, чому ми тут. But now everything that I'm going to say to you. Але далі все, що я вам хочу сказати, is supported by the Bible. Базується на Біблії. And it's important to you. І воно є важливим для вас. So I'm going to invite you to turn to the book of Luke. Я прошу вас, щоб ми відкрили книгу Луки. And we're going to turn to Luke chapter 5. Ми відкриємо Луки, 5 розділ. And it's an exciting story in the life of Jesus Christ. Це прекрасна історія життя Ісуса Христа.
And as a result of this experience, і в результаті many people were never ever the same again. Цієї історії багато людей змінилося і більше вже не було такими, як раніше. And it is important for you and I to be changed in our thinking. І можливо, щоб ми з вами міняли наше мислення. So, before we read the scripture. Перед тим, як ми прочитаємо місце з Писання. Luke chapter 5. Луки 5 розділ. Before we read from that book. Перш ніж ми почнемо читати з Луки. And that chapter. Перш ніж почнемо читати з цього розділу. Would you lift your eyes and look. Підніміть очі і подивіться. Listen. Послухайте. Let me tell you. Я вам скажу ось що. Many people, багато людей, like you and me, таких як ми з вами, wanted to hear Jesus Christ speak. Хотіли почути, як говорить Ісус Христос. Now, why was Jesus Christ so interesting to people like you and me? Чому Ісус Христос був таким цікавим для людей таких як ми з вами? Because immediately when Jesus started speaking, we realized here's somebody that cares about me. Тому що як тільки Ісус починав говорити, люди розуміли, ось той, хто про мене піклується, ось той, кому я небайдужий. And here's someone that ось той, offers me hope. Хто дає мені надію. And so Jesus spoke, and people like you and me heard him gladly. І Ісус говорив, і люди, такі як ми з вами, слухали його з радістю. But sometimes, але іноді, so many people came, приходило так багато людей, that everyone couldn't hear. Що не всі могли чути. So Jesus did a very, very intelligent thing. І Ісус зробив одну дуже-дуже розумну річ. It was a crowd like this. Був великий натовп, такий як зараз, наприклад. And he got into a little fishing boat. І він сів в невеликий рибальський човен. And it moved out just a few meters from the edge of the shore. І вони з рибаками від'їхали всього на декілька метрів від берега. And when he spoke, і коли він говорив, the water was like a microphone. Вода була як підсилювач, як мікрофон. And the words that he spoke, ті слова, що він говорив, reached all the people that were sitting out in front of him. Вони досягали всіх людей, що сиділи перед ним. And it was a wonderful, wonderful thing that he did. І це була прекрасна річ, що він зробив. He preached from the boat to them. Він їм проповідував з човна. And then the Bible says, а далі Біблія говорить, in verse 3, в третьому вірші, when he finished preaching, коли він закінчив проповідувати, he turned to Peter, він звернувся до Петра, who owned the boat, до власника човна, and he said, і сказав, let's go out into the deep water. Поїхали на глибину. Jesus Christ always wants to lead us out into the deep water. Ісус Христос завжди хоче вести нас на глибину. And when they got out a little further in the lake, і коли вони проплили глибше в озеро, Jesus said, Ісус сказав, Peter, I want you to throw out your net for fish. Петро, закинь свого невода. And Peter reacted by saying, we've been fishing all night and we've caught nothing. Петро йому говорить, вчителю, ми всю ніч рибалили і нічого не зловили. But listen to what he said. Але послухайте, що він сказав. But nevertheless, але тому що, even though I'm tired, хоча я втомлений, totally exhausted, хоча я повністю знесилений, because it's you, але лише тому, що це ти, I will do what you ask. Просиш, я зроблю те, що now, ти просиш. That's the way it, I will not confess you before my Father, то я не визнаю вас перед своїм Отцем, which is in heaven, що на небі. Jesus wants us. Ісус нас попереджує. Here and now. Щоб ми тут і зараз. Before human beings like us. Перед іншими людьми, такими як ми самі. To say. Сказали. I am a sinner. Я грішник. That has come to Jesus. Який прийшов до Ісуса Христа. And he is my savior and my lord. І він мій Господь і мій Спаситель. And I want to follow him forever. І я хочу слідувати за ним завжди. Jesus Christ wants us to confess him like that. Ісус Христос хоче, щоб ми його так визнали. And several of you, і декілька з вас,
are strongly convinced in your heart that Jesus is your personal savior. Ви глибоко переконані в серці, що Ісус Христос ваш особистий спаситель. You want him to be the Lord of your life. Ви хочете, щоб він був господом вашого життя. Yes, I want to follow him. Так, я хочу слідувати за ним. Forever and ever. Навіки. But you've never made it public. Але ніколи це привселюдно не визнавали. In a moment when we sing. Через хвилину, коли ми будемо співати, I will invite you to come. Я вас запрошую, щоб ви вийшли. And take the pastor by the hand. І взяли пастора за руку. And say. І сказали: I want to be a public follower of Jesus Christ. Я хочу бути привселюдним, публічним послідовником Ісуса Христа. And then later. І потім пізніше. Not now. Не зараз. But sometime in the near future. Але колись в найближчому майбутньому. You can be baptized like the first Christians were baptized. Ви можете охреститися так, як охрещувались перші християни. To confess that Jesus Christ. І цим визнати, що Ісус Христос is your savior and lord. Ваш спаситель і Господь. But now. Але зараз. I'm going to ask any of you here. Я хочу попросити спитати who have never publicly given your life to Christ. У всіх тих, хто ніколи не визнавали привселюдно Ісуса Христа. To prepare to come during the next song. Приготуватися вийти сюди на протязі наступної пісні. To take the pastor by the hand. Взяти пастора за руку. And say. І сказати: I want to tell the world. Я хочу сповістити світу. I am a follower of Jesus Christ. Я послідовник Ісуса Христа. I'm not perfect. Я не досконалий. But I'm asking Jesus. Але я прошу Ісуса Христа. To make me into the person that I should be. Зробити з мене таку людину, якою я маю. And I'm going to ask you. Я проситиму вас. To come from where you are. Вийти звідти, де ви сидите. And meet the pastor here. І прийти до пастора тут. To declare. Для того, щоб визнати. I have decided. Я вирішив. To follow Jesus Christ. Слідувати за Ісусом Христом. We're going to sing a song. Ми зараз співатимемо пісню. And I'm going to invite you to come from any place in this building. І я запрошую вас, щоб ви вийшли там, де ви є. To say by shaking the pastor's hand. Взяли пастора за руку, привіталися з ним. I want the world і сказали: я хочу, щоб весь світ знав. I am now a sincere follower зараз of Jesus Christ. Став щирим послідовником Ісуса Христа. I'm going to ask the instrumentalists to come. Я попрошу, щоб вийшли музиканти. Let's all stand together. Давайте всі разом встанемо. And this is your wonderful opportunity. Це для вас прекрасна можливість. Of coming publicly. Вийти і привселюдно. To say. Сказати: I want to be a serious follower. And you come here. Ви вийдіть сюди. And you come now. Вийдіть зараз. To confess Christ. Для того, щоб визнати Христа. We're going to start singing. Почнемо співати. You start coming. А ви починайте виходити. And the pastor will welcome you. Пастор вас чекатиме. Come on, we'll wait for you. Ми вас також чекатимемо. Step out. They'll let you out. Come now. Виходьте, вас пропустять. Виходьте зараз. Publicly. Ви виходьте для того, щоб визнати Ісуса Христа при всіх нас. Виходьте зараз. Позаді я пойду. Господь благословить, і інші мають виходити. Now others of you, інші, step out and come. Виходьте і приходьте сюди. I'm a serious follower of Christ. Визнайте, я серйозний послідовник Ісуса Христа. Хай весь світ знає, I'm his follower. Я його послідовник. Виходьте, ви виходьте, виходьте зараз. Ви
приходьте. Let me speak to you while they sing softly. Я хочу вам сказати, поки вони ще співають тихенько. At some point in everybody's life. В певний момент життя кожної людини. They have to say to Jesus Christ. Кожна людина має сказати Ісусу Христу. Yes. Так. I want to be your follower. Я хочу бути твоїм послідовником. This young man just stepped out to do that. Цей молодий чоловік вийшов для того, щоб це зробити. Most of us. Більшість з нас need to realize how important it is to have this special moment. Мають зрозуміти, як важливо пережити цей особливий момент. There needs to be a moment that you can remember forever. Має бути момент, який ви можете згадувати постійно. Listen to what Jesus said. Послухайте, що говорить Ісус Христос. You would not come to me. Не ви прийдете до мене. That you might have life. Прийдіть до мене, щоб мати життя. Come to me. Прийдіть до мене, щоб мати життя. This is an invitation from Jesus Christ. Це запрошення Ісуса Христа. Now listen. Послухайте. Listen to what he promises. Послухайте, що він обіцяє. If you will come to me. Якщо прийдете до мене. I will not turn you away. Я не відкину вас. You've been thinking about it. Ви про це думали. And thinking about it. І ще думали. And thinking about it. І думали ще. And now is the time to do something about it. Пора перестати думати, пора щось зробити. Just like these people have done. Так, як ці люди зробили. So you come. Виходьте і ви. In these final moments. В ці останні хвилини. Sing one more verse. Давайте поспіваємо ще один куплет, щоб інші могли вийти. Виходьте зараз сказати to Christ. Христу. Come now. Приходьте зараз. All of your heart. З всім своїм серцем. To say I want to be a follower. Сказати Ісусу Христу, я хочу бути його послідовником. Виходьте зараз.
нас висить плакат, де написано: кожного, хто буде визнавати мене перед людьми, того і я визнаю перед Отцем Небесним. Це справді важливо. Це справді важливо. Давайте помолимось. Хотілося б, щоб ви, друзі, хто з вас в коротких молитвах сказати Господу те, що у вас є в серці. Підійдіть, будь ласка, ближче. Підійдіть ближче, будь ласка, сюди. Молись, будь ласка, Наташа. Господь, мій дорогий, батько мій милосердний, прости мене. Прости мені мої гріхи. Я дуже довго йшла до тебе. Дуже довго, але я чекала, повір. Я чекала, що ти відеш моє серце, і ти покличеш мене, і я дочекалась цього. Настав цей день сьогодні, і я вдячна тобі. Вдячна, що це чесно, іскренне, і так, як воно повинно бути. Я дякую тобі, Господі, за твоє милосердя. Дякую за таку велику честь бути з тобою. Дякую, Господь. Прости мене грішно. Прости, Господь, милосердне. Амінь. Боже, дякую тобі, що я потрапила сюди. Я дуже стала щасливою завдяки тобі. Я просто зрозуміла, що ти є в моєму житті, що ти його змінюєш. 2 тижні тому я покаялась. Це, правда, відбулося вдома, бо я дуже боялася вийти сюди. Але зараз хочу визнати перед всіма це. Я тебе люблю, Господи. Дякую тобі, Господь, за це рішення. Дякую тобі за те, що я вийшла і можу тебе так спокійно визнавати перед всіма людьми. І прошу тебе, поможи мені іти за тобою. Амінь. Господи, я тобі дякую, що мене сюди привів. Ти знаєш, як я завжди боровся. Я не знав, для чого я на цьому світі. Я завжди думав, що мені робити, куди йти. Я постійно не знав, що робити. Одного дня ти все змінив. Ти побачив, ти показав мені, що я роблю недобре. Що те, що я роблю, це неправильно, декому може бути дуже боляче. Мої помилки, мої провини. Я тобі дякую за те, що ти показав це мені, просвітив моєму серці. Я бажаю тобі надалі служити тобі, тільки тобі, проводити тебе, чим побільше людей, і показати свою любов до тебе. Дякую, Господи. Небесний Батько, ми радіємо тим, що небо зараз радіє разом з нами. Ми радіємо тим, що твоя благодать продовжується, і ти призвав цих друзів до себе. Слава тобі! Я дякую тобі, Господи, і молю тебе, щоб ти дійсно благословив їх чистим і святим життям. Ти благословив їх, Господи, переможним життям для тебе. Я хочу, Господи, щоб ти Духом Святим зробив особливу роботу в їхніх серцях, і ти укріпив, надихнув, ти вселився в їхні серця і повів їх, взявши за руку до вічності. І ніхто з них не втратився на цьому шляху, а вони мали переможне, сильне і святе життя для тебе. Щоб через них було багато слави тобі, Господь. Я молю тебе, укріпи, утіш, пошли їм друзів віруючих, які могли підставити свої плечі, помогти їм ходити у вірі. Господи, тоді, коли вони ще такі немовлята, щоб дійсності навчити, як правильно. Благослови їх і прослався через них, як Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Ми вітаємо вас, друзі, дорогі. Вітайте їх ви, дорогі друзі. І якщо ще хтось він іде до цього, іде до рішення цього. Ідіть, це добре рішення, це правильне рішення. Хай Бог благословить, Наташа. Довгий справді шлях, але він тепер фінал прийшов. Це не фінал, це початок. Наташа, це початок. Саша, хай Бог благословить тебе зараз. Вітаємо, Юра. Питаю, Юра, хто тебе привів в церкву? Юра каже, совість. Совість привела. Хай Бог благословить тебе, брат дорогий. Саша хоче дещо ще сказати. Будь ласка, ви ще не йдіть всі. До речі, якщо є ті, хто знають і дружать з нашими друзями, які вийшли, ви можете також пройти. Я не знаю, чи є ті, хто знають Юру, хто дружить. Юра, є твої друзі? Будуть. Саша хоче декілька слів сказати. Будь ласка, Саша. Хочу подякувати всім, дуже дякую за те, що ви молилися за мене. Я цілий місяць просила, писала записки, що хочу покаятись. І так і сталося. Дуже дякую вам. А також я писала прохання, що ви молилися за мої державні екзамени. Я їх здала на 5. Дякую, слава Богу. Ви знаєте, Саша писала по 15 записок за одне богослужіння.
І я думаю, чи це хтось ксерокопію приносить з собою, ксерокс на служіння, чи що, але це виявляється, Саша так робила. Ну, добре. Вона наполегливо молилась, просила, і ви молились. Це справді добре. Хай Бог благословить, друзі, всіх. Юра, щиро раді те, що ти прийшов і визнав Христа, Наташа, Лена, Саша. Хай Бог благословить вас, дорогі друзі, щоб ваші сім'ї, вони об'єднувались. Або не вирішили йти, ідіть, будь ласка. Це добра річ буде. Ідіть для того, щоб знайомитись з людьми, заводити з ними стосунки. Ми дуже потребуємо, Господь потребує цього. Хай Бог вас благословить в цьому. Є багато молитовних прохань. Ми дякуємо всім, хто сьогодні прийшов, хто разом прийшов для того, щоб поділитися радістю. Ми маємо наших друзів, гостей, я бачу, із штату Вашингтон, із Санта-Барбари, і є група Сполучених Штатів Американців. Хай Бог благословить вас всіх, дорогі друзі. Ви є справді благословенням, натхненням. Так хотілося б, щоб сьогодні багато могли прийняти участь. Ми живемо в фізичному просторі, в часі, обмежені ним. І тому в небі настане такий час, коли там не буде часу, не буде обмежень. Ми будемо насолоджуватися спілкуванням один з одним. Ну що ж, друзі, сьогодні вечір у нас в Ляльковому театрі вечірнє служіння буде. Приходьте, будь ласка. Наступну неділю, Діма, не буде. Наступну неділю буде ось тут, на цьому місці. І ми запрошуємо всіх вечором наступну неділю, будь ласка, приходьте. Це буде велике таке служіння, особливий час буде, так що ми запрошуємо абсолютно всіх. Ну що ж, перед тим, як ви розійдетесь, обов'язково візьміть запрошення. Є ще певні оголошення? Да, Любомир? Якщо ви ще не вирішили ходити на англійські курси, ходіть. Не лише просто, щоб знати англійську. Повірте, наша ціль – це не просто англійська. Цілі є набагато глибші, набагато далекосяжніші, набагато дальші. Хай Бог благословить всіх. Коли закінчується зібрання, не спішіть розходитись. Ми маємо ще можливість спілкуватися один з одним. Отож, спілкуйтеся, будь ласка, друзі. Так, вечірнє зібрання ми вже оголосили, що сьогодні буде. Ну і хай Бог благословить вас. Будьте благословені. Всього самого найкращого. Я бачу, що не всі взяли записки, щоб молитися. Будь ласка. Артем їх розносить. Беріть, моліться, будьте активними в цьому. Юра, який сьогодні покаявся, хотілося більше поспілкуватися, а також з іншими людьми. Спілкуйтеся з ними, знайомтесь. Хай Бог благословить. З миром Божим. Ahorita, я дам ей диски.